Ситуація в зоні АТО й надалі залишається напруженою. Та розпочинаючи з 18:00 вчорашнього дня, вона стабілізувалась і протягом ночі характеризувалась зниженням кількості обстрілів із сторони бойовиків. З реактивних систем залпового вогню незаконні збройні формування обстріляли позиції українських військ поблизу населених пунктів Нижнє, Новотошківське, Карлівка, Авдіївка, Миколаївка, Троїцьке, Малоорлівка, Зайцево та двічі Кримське. Під вогонь стрілецької зброї, артилерії та мінометів протягом ночі 4 рази потрапили Станиця Луганська, тричі Щастя, двічі Мар'їнка і Троїцьке, а також Новотошківське, Кряковка, Березове, Каменка, Опитне, Попасна, Чорнухіна, Озерянівка та Новогородське. Після активізації в день в районі Маріуполя бойовики після 17-ї години вогонь не відкривали. Сьогодні у Донецьку терористи обстріляли тролейбус із мирними мешканцями. Було завдано удару із житлових масивів міста, які не підконтрольні українським військовим. Електротранспорт перебував на відстані більше 15 кілометрів від місця дислокації сил АТО, що виключає їх причетність до теракту. В ході запеклих бойових дій повністю зруйнована інфраструктура Донецького аеропорту, територія самого летовища та позиції навколо нього під вогневим контролем Збройних сил України. Також українські військовослужбовці посилили свої позиції поблизу населеного пункту Піски та завдали удару по позиціях терористів. Ворог зазнав численних втрат живої сили та бронетехніки. За добу українські позиції терористи обстрілювали понад 30 разів. Найбільш напружена ситуація поблизу Дебальцівського плацдарму. Тут бойовики не припиняють вести вогонь по українських блокпостах. З Рівненщини на схід відправили контейнер приміщення. Працівники одного із залізничних підприємств обладнали його під пункт обігріву для українських воїнів. Розмістять такий міні-будиночок на одному із блокпостів на Луганщині. Україна і досі залишається серед тотально корумпованих держав. Такі невтішні результати нового індексу сприйняття корупції 2014-го від міжнародної організації Transparency International. Наша країна вчергове опинилася на одному щаблі з Угандою та Коморськими островами. Саме тому в Національному університеті оборони України провели міжнародну зустріч керівників високого рівня. Представники Transparency International із Великої Британії, Польщі та Болгарії поділились досвідом антикорупційної діяльності з українськими колегами. Як показує світовий досвід, Міністерство оборони і Збройні сили України можуть взяти на себе роль лідера, коли йдеться про боротьбу з корупцією. Корупцію можливо подолати, якщо діяти активно, і люди незабаром побачать та відчують позитивні зміни. Вже сьогодні ми можемо продемонструвати дієві способи антикорупційної стратегії. Головне – правильно втілити їх в життя. В країні точаться бойові дії, але навіть у такій ситуації знаходяться люди, які хочуть збагатитися на цій біді. З такими проявами, безумовно, потрібно боротися. Влада прагне змінити ситуацію, зламати стару корупційну систему і створити нову ефективну систему запобігання корупції. Державним бюджетом на 2015 рік Міністерство оборони передбачено 44,6 мільярдів гривень. Це втричі більше, ніж у 2013 році, та на 65% більше, ніж у 2014 році. Зрозуміло, що за таких умов значно зростає потреба в забезпеченні належного управління державними фінансовими і матеріальними ресурсами, підвищенні надійності системи внутрішнього контролю, яка сприятиме прозорому та максимально ефективному використанню кожної гривні, що передбачена для потреб оборони. Перші кроки вже зроблені. З вересня місяця минулого року в Університеті оборони України розпочав роботу науковий центр запобігання та протидії корупції в оборонному секторі. Представники центру проводили заняття тут у нас в університеті, от на курсах підвищення кваліфікації для наших працівників. Далі створена, так сказати, така, я би сказав, мобільна група, яка виїжджала в регіони. Наші представники виїжджали також і в район антитерористичної операції. Там також проводився такий курс. Виїжджали в інші місця. Взагалі-то є такий план, який охвачує оцією мобільною групою практично всі регіони України.
А днями глава держави підписав указ про стратегію сталого розвитку «Україна-2020». Документ охоплює 62 реформи. Серед пріоритетів – реформування системи національної безпеки і оборони, оновлення влади та антикорупційна реформа. А до 2020 року витрати на нацбезпеку і оборону повинні складати не менше 3% від ВВП. Чотирнадцятого червня терористи збили військово-транспортний літак Збройних сил України Іл-76, коли він заходив на посадку на аеродром у Луганську. На борту було 49 осіб. Усі загинули. Це стало однією з найбільших трагедій в історії держави. Бойовики ЛНР взяли на себе відповідальність за теракт. Проте тодішній начальник штабу АТО, генерал-майор Віктор Назаров, опинився під слідством. Його звинуватили у службовій недбалості, але ніяких доказів провини за 2 місяці так і не знайшлось. Моя позиція такова, що слідство має абсолютно неупереджено, користуючись тільки доказами, довести, хто є винним. Доказів нема. Їх нема. Є тільки одні припущення. В ефірі одного з українських телеканалів з'явився сюжет, в якому оприлюднили дані результатів експертиз катастрофи, що є таємницею слідства. На думку Віктора Назарова, озвучити таку інформацію можна було тільки з подачі органів прокуратури. Питання в контексті, чому це зробила сторона звинувачення. Чому вони цю інформацію винесли на канал? Ви ж не самі, мабуть, це зробили, чи ваші колеги знайшли цю інформацію і сказали, дайте нам її, бо ця інформація закрита в рамках досудового слідства. Наразі ж генерал-майор Назаров продовжує виконувати обов'язки заступника начальника генерального штабу. Своєї провини у катастрофі він не вбачає, а на запитання, хто винен, відповідає однозначно. Винним є терористи, які знищили цей самоліт. Майже рік минув, як ласи шматочок української землі відібрала Росія. Січень 2014-го запам'ятався підбурюванням кримської влади та протестами проросійських кримчан щодо від'єднання АРК від України. Поки на Майдані боролися за повалення режиму Януковича, місцева влада вже піднімала триколор та запускала російських військових. І як результат – навесні анексія Криму. Ви всі знаєте, ви пам'ятаєте історію прошлої весни, коли наші воєнні моряки доблесно выходили с территории Автономной Республики Крым. Те, кто не нарушил присягу, те, кто не предал, вышли. Сегодня служат в Украине, служат в Одесской области, в Николаевской области, но основная база – это Одесса. И сегодня военно-морские силы Украины обеспечивают стабильность здесь, на юге Украины. Сегодня военно-морские силы воюют за независимость Украины на востоке страны, на Донбассе, где воюет сводный батальон морской пехоты. Де і інші підрозділення воєнно-морських сил України. Українці залишаються солідарними з кримчанами та вірять, що попри окупацію агресором, з часом Крим знову буде українським. Тому в Одесі відзначили День Автономної Республіки Крим. Крим був, є і буде українським. Ми повернемо нашу землю, тому що це наша земля. Залог тому – армія і флот. Хвилиною мовчання всі присутні вшанували пам'ять полеглих в зоні АТО військових моряків. Під дахом спортзалу зібралися професійні інструктори рукопашного бою та переможці чемпіонатів Європи з бойових мистецтв. Саме вони володіють унікальними техніками та прийомами, тож передаватимуть досвід силовим підрозділам України, аби ті дали потужну відсіч російським окупантам. Провідні експерти та інструктори об'єднали зусилля, щоб готувати військових до ближнього бою. Така можливість була надана представникам Міноборони та усіх силових відомств під час міжвідомчого семінару. Це люди, які в 90-ті роки займалися підготовкою іменно сотрудників підрозділень різних, в тому числі і з автоматами, з пістолетами, з холодним оружием, палка, підручними средствами. Дуже багато розвивається в інших видах.
Вот, бесконтактные и там, полуконтактные. Вот. Ну, рукопашный бой, прежде всего, именно военно-прикладные. Это все есть рукопашный бой. Прийоми ведення бою принципово відрізняються від звичної підготовки солдата. Техніка виконання зовсім інша, більш ефективна і жорстка. Бойові дії, які зараз проходять на Востокі, ставлять перед нами завдання навчити людей вбивати. Тут навчають знешкоджувати ворога з одного удару. Адже вести рукопашний бій на війні дуже ризиковано. Тож вправи відпрацьовують з ювелірною точністю. Інструктори неохоче спілкуються на камеру та не називають прізвищ. Але свою роботу знають досконало. Отримані під час тренінгу знання керівники будуть передавати у своїх підрозділах та навчальних центрах. В першу чергу готуватимуть мобілізованих. Почалась четверта хвиля мобілізації. І саме, щоб підготувати відмобілізованих військовослужбовців, стало питання фізичної готовності їх. Основою фізичної підготовки і морально-психологічної підготовки ми вважаємо це рукопашний бій. Не менш важлива і психологічна готовність до бою. Тож застарілі методичні посібники, навчальні фільми та інструкції будуть вдосконалені. Затримки лише через бюрократичні перепони, але над їх усуненням вже працюють. Цей процес розпочався, але перед тим, щоб втілити в життя все краще і вітчизняне, і те, що напрацьовано за кордоном, нам потрібно також внести поправки і до законодавства України. З цією метою ми направили до Міністерства молоді і спорту свої пропозиції. Перш за все, зміни торкнуться матеріального забезпечення. Уже налагоджена співпраця з цивільними спорткомплексами, базами підготовки і Федерацією рукопашного бою України. Максимально врахований і досвід учасників АТО. Особисто мені рукопашний бій він допоміг. Дуже багато часу рукопашний бій армійський він стояв на одному місці. От, потрібно постійно рухатись, от, потрібно зламати оцю кригу і обновлювати свої навики. От, і ми це от намагаємося зробити. Тобто все лишнє, все відкинути. Хочемо все оптимізувати, вибрати самі легші, самі стопроцентні, самі якісні прийоми. Щоб їх бійці могли в будь-якому стані їх виконати. Отак. Тобто ми хочемо все спростувати і більш ефективніше це зробити. Тренуються бійці в умовах, наближених до бойових, у повному спорядженні та зі зброєю. Також удосконалюють навички із конвоювання та обшуку полонених. За результатами цього семінару будуть сформовані мобільні тренувальні групи, які навчатимуть мобілізованих, як вижити у складних умовах. Ми дозволили собі бути тут разом з людьми, надати всім настрій, натхнення. Розумієте, є різні думки. Але коли ти робиш справу, і справа це конкретна і реальна, і я вважаю, що сьогодні це була на користь суспільству. Любіть Україну! І у вербах вона! І в кожному серця ударі! Мені сподобалося це, що кричали «Слава Україні! Героям слава!» Оркестр прекрасний, дорогой, настоящий, дороже, може бути, і ні, краще, може бути, і ні.